В Женеві у Швейцарії пройшов референдум, де вони встановили мінімальну зарплату. Так от у них мінімальна зарплата в день така, як в українців у місяць. В Женеві получають за день. Справедливості заради, там у них і ціни набагато більші. Секунду, ніж в Україні. Ціни, да. Але у них їхні зарплати дають можливість платити про їхніх цінах. А у нас додали 5 гривень до пенсії, 20 гривень до зарплати, а ціна на 120 гривень виросла. І не співрозмірно, коли ціни випереджають взагалі зростання, підвищення зарплат і пенсій. Тому для накопичувальної системи, щоб запроваджувати, людей повинні бути гроші. Щоб людей були гроші, дешеві кредити, підтримка бізнесу, зниження податків, збільшення мінімальної зарплати. Мені хтось розказує, як це сумістить? Збільшення зарплати і зниження податків. Да дуже просто. Питання задають або дилетанти, або грантожери, які відстоюють те, щоб в Україні завжди були копійчані зарплати. Коли зменшуються податки, розширюється база для оподаткування. Розумієте, можна взяти, з одного можна 100 гривень взяти раз у рік, а з іншого можна брати по 5 гривень кожен місяць. І у підсумку за рік ти получиш більше, ніж з одного за 100 гривень. От і все. Тобто, чим менші податки, чим сприятлива податкова система, тим більше заплатять навпаки. Тому що із тіні вийдуть. 50% економіки в тіні. На фонд зарплати треба заплатити космічні гроші. Чому не працевлаштовують людей? Тому що роботодавець повинен заплатити величезні гроші для того, щоб виплатити легальну зарплату. А коли він не виплачує легальну зарплату, людина не отримує легальної пенсії. Людина не має нормальної зарплати, не має соціального пакету. Що треба зробити? Знизити податки. Дати можливість, щоб роботодавці мали сприятливий податковий клімат, а люди, щоб отримали більшу зарплату. Щоб гроші додому несли. Не в бюджет, це несуть, а звідти розкрадають. Додому, до дітей, до сім'ї, щоб несли. Кожен, не тільки чиновники, а кожна людина, щоб несла додому, до сім'ї. І щоб було що нести.